Найголовнішим є те, що суттєво змінилися підходи до визначення рівня малозабезпеченості для отримання безоплатної вторинної правової допомоги. По-перше, особа має право на таку допомогу, якщо її дохід не перевищує 2 прожиткових мінімумів. На сьогодні це 3200 гривень. І по-друге, враховується дохід особи, яка звертається за допомогою, а не сукупний дохід сім'ї, як було раніше. На сьогодні діє вже 17 бюро правової допомоги. Жодних коштів з місцевих бюджетів на утворення такої мережі витрачено не було. Найбільш поширеними питаннями, з якими звертаються громадянами, є питання сімейного, цивільного, пенсійного та трудового законодавства. Одне із завдань – це перехід від моделі надання безоплатної правової допомоги індивідуально до надання безоплатної правової допомоги громадам, спільнотам, тобто об'єднанням людей взагалі.